Вибух у Кропивницькому рвонуло напередодні на першому поверсі житлового будинку. Налякані люди повибігали з квартир на вулицю. Так само, як і мешканці, які постраждали після вибухів на газовій заправці 2 тижні тому. Наші кореспонденти побували на місцях обох інцидентів. Вибух прогримів у цій 5-поверхівці в мікрорайоні Ковалівка. У під'їзді вибило шибки, в кількох квартирах пошкодило двері. У будинку одразу зникло світло. Все пропало. Много дыма, в общем, и все. А світла й зараз немає? Так, і води ні, і світла. За попередніми даними, здетонував вибуховий пристрій в електричному розподільному щиті на першому поверсі. Це цікаво, що таке, откуда бумажка. У поліції почали розслідування, шукають причетних. Під час огляду там вже було виявлено фрагменти металевого корпусу від вибухового пристрою. Ніхто з місцевих мешканців не постраждав. Подію кваліфіковано наразі як хуліганство. А в іншому районі міста, де 2 тижні тому рванув зріджений газ, досі валяються обгорілі автівки. І хоча заправка нині не працює, люди переконані, АЗС тут не місце. У нас діти, у нас внуки. Як ми живемо на взривної бомбі? На пороховій бочці, можна сказати. Я вважаю, що повинно закрити. Все, оце вердикт один. У нас вже були тут збори, то люди бачили, що перекачували цистерний газ. Вже після вибухів? Тобто. Після вибухів, так. Да. Вимогу закрити заправку та стоянку підтримали майже 200 мешканців. Своє звернення офіційно зареєстрували у мерії. Та чи дослухаються до них чиновники, поки невідомо. Я це знаю і бачу цей документ, який є. Зараз буде організована перевірка. За результатами цих перевірок буде з'ясовано, чи правильно використовують земельні ділянки. Через вибухи, нагадаю, опіки дістали 4 людей. Серед них і водій автоцистерни, який за кілька днів помер у лікарні. Керівнику газозаправної станції та інженеру, фірмі якого належать автоцистерни, оголосили підозру. Обидва під домашнім арештом. Місцеві ж мешканці, чиї квартири постраждали від вибухів, самі міняють шибки та двері. Та сподіваються, що таки отримають обіцяну компенсацію від міської влади. Олена Бринза, Володимир Кувакін. Подробиці, телеканал «Інтер», Кропивницький.